Готик. Мені нравиться цей голос, який каже, що рекордний в прогресі. Добре, всім привіт. Сьогодні поговоримо про таблиці, про те, чим таблиці, ті, що ви бачили на драйблі, сильно відрізняються від досить так складних корпоративних таблиць. Я буду розказувати про деякі елементи, деталі в плані дизайну, в плані accessibility. І також періодично буду знаходити якісь там шматочки таблиць, які мені, ну, не те, що не подобаються, але з мого досвіду я вважаю, вони виконані досить ідеально, дуже далекі від реального життя. Тому погнали. Ось, значить, це таблиця наших мрій. Таблички я якісь знайшов на драйблі, значить, дуже все гарно, красиво, white space і всі діла. Почну зразу вже це, як його, хейтити цю таблицю. Ну, деякі поради, скажімо так. Воно виглядає все класно, все прикольно. Якщо ви будете працювати з таблицями, які наповнені реальними даними, вам потрібно використовувати всю ширину екрану, яку ви можете, яку вам тільки дозволяє. Тобто, якщо у вас є бічне меню, ви робите його максимально маленьким, якщо ви знаєте, що це аплікуха, буде працювати з таблицями. Тобто тут ви бачите здоровенні спейси справа і зліва, це неприпустимо при створенні якихось справжніх корпоративних таблиць. Далі, тут взагалі не йде мова про якусь аксесабільність в плані того, що у нас дуже блідий перехід між колонками, у нас немає ніяких сепарейторів, нічого, просто в нас йдуть, ну, типу, красиве, сіреньке і біленьке, типу, це не працює, це не пройде ніякі стабільні тести, типу, ніхто це не пропустить. Далі, знову ж таки, в нас кожна колонка, от бачите, там ці от вертикальні лінії, вона має якийсь рандомну кількість пікселів на нього виділено, тобто на ім'я виділено третину таблиці чогось, там на статус ще там скількись, і в кінці в нас йдуть екшн-батони, які насправді зроблені не батонами, а іконками. Якщо в нас стільки вільного місця, питання, на що нам робити це іконками, тому що іконка – це все дуже гарно і прикольно, але якщо ми там звернемося знову ж таки до якоїсь акцесибільності, це дуже поганий Здається, в нас технічні неполадки. Зараз сек. Клас, бо я злякався, що це я так підготовився класно, але все одно зникло. Да, значить, я закінчу на тому, що я хейтив оці іконки. Іконки – це непогано, це класно, ми економимо місце, але знову ж таки, якщо у вас є можливість і є місце, замість того, щоб створити іконку типу Delete або Edit, ми беремо і створимо кнопку Delete або Edit з текстом, тому що це в рази аксесабільніше, це, ну, тобто, набагато інтуїтивніше для користувача. Да, всі знають ці іконки, що вони роблять, але знову ж таки буде купа видів користувачів, яким буде значно важче зрозуміти, що це за лінії, вони можуть погано бачити, можуть погано розуміти. Плюс треба пам'ятати таку річ, вимогу accessibility. Якщо ми використовуємо іконку без тексту, ми обов'язково при ховері на цю іконку маємо додавати tooltip, який текстом при наведенні скаже, що ця іконка робить, там delete item або edit something. Тому тримайте це на увазі. Ось. А це більш реалістичні таблиці наших кошмарів або реальності. Вони не такі симпатичні, не такі класні, але насправді тут по плані організації і аксесабільності все значно краще, ніж в попередній таблиці. Хоча виглядає воно, ну, не круто. Яка основна проблема при створенні великих корпоративних таблиць з купою даних? Це купа даних, по-перше. Що означає купа даних? Це те, що в нас не просто там, от як в гарних табличках, там, наприклад, там на 5-10 строк рядків там, і там 5-6 колонок. В справжніх таблицях вам треба бути готовим до того, щоб підтримувати таблиці, де будуть тисячі рядків і там до 20-30 колонок, типу, а може і більше, типу, і ви до цього маєте бути готові, тому що, типу, ну, вас для того і позвали, типу, зробити оце от дуже зручним, хоча здається, що це взагалі нереально. Інша проблема, коли людина бачить таку кількість даних, просто шалено там дати, будуть якісь цифри, суми, люди і так далі, якісь коментарі,
нам потрібно максимально спростити життя користувачу, нам потрібно максимально позбавитись візуального шуму. Що таке візуальний шум? Це якийсь, тобто ти потрібно завжди запитувати собі цей елемент, який в нас повторюється, там, чи там є в кожній строчці, чи в рядку, там, чи в кожній, там, я не знаю, в хедері кожної колонки, чи він потрібен, потрібно нам його постійно показувати, чи нам потрібно його позбавитись, тому що це створює візуальний шум, який ще більше відволікає користувача. Тобто потрібно розуміти, що там сидять люди, які опрацьовують оці от тисячно-рядкові таблиці, тобто щось з ними роблять. В чому кайф взагалі таблиць? Таблиці – це один з видів візуалізації даних, і це один з самих крутих видів візуалізації даних, тому що він масштабуємий, там можна показати безліч просто варіантів інформації. І саме круте, що, наприклад, відрізняє його від інших візуалізацій даних, на більшості. Наприклад, якщо вам дадуть якусь діаграму, графік і так далі, ви подивитесь, зрозумієте якусь інформацію, скажете, класно, прикольно, я можу зробити якийсь висновок з цієї інформації і потім йти кудись, щоб зробити якийсь екшен. Там, наприклад, там, не знаю, удалити щось, звільнити когось або там щось редагувати. Таблиця вже вміщує в себе оцей от можливість робити якийсь екшен. Тобто ти отримуєш інформацію і одразу в тій же таблиці можеш цю інформацію зробити якусь дію, яка там, ну, щось там покращить, виконує якусь роботу. Ось. І третій, третя перепона у цих таблицях – це доступність. Тобто accessibility наше улюблене, яке там ставить нам, крім нас і так життя там легке з тими таблицями, але нас просто ще постійно підшпинюють і ставлять нам ще мільйон палочок і кажуть, що так, тепер проїдьте оце через цих мільйон палочок, тому що у нас є ще купа вимог від держави, там, ну, від рідних регулюючих органів, які кажуть, що ця таблиця має бути не тільки дуже корисна, гарна, читаєма там і так далі, вона ще має бути відповідати, щоб нею могли користуватися люди, які користуються тільки клавіатурою, які там мають поганий зір, які там, ну, купа варіантів, що там може бути в цих людей, і в них теж має бути можливість користуватися цими таблицями. Що складається в загальному таблиці? Це назва таблиці, тут все дуже просто, я не буду тут сильно на цьому, всі розуміють, назва таблиці, тобто максимально приближена до того, яку функцію, вона несе. Далі наступне – це тулбар. В тулбарі знаходяться всі якісь екшн-кнопки, які пов'язані з таблицею, тобто дії, які ми робимо з таблицею. Там знаходяться фільтра, там якісь едіт колонок, можливо, якісь екшн-батони, які глобальні на цю таблицю діють. Там можуть бути, там, знову ж таки, елементи пагінації верхньої, але в даному випадку її тут немає. Це от тулбар. Третій елемент – це хедер колонок. Тобто це та частина, значить, у нас є колонки, це оці от вертикальні, колонки, і в них є хедер, тобто там тут імена цих колонок знаходяться. Про них поговоримо пізніше. Далі йдуть самі рядки, тобто це горизонтальні лінії, і пагінація. Тобто все досить просто, і зараз ми спробуємо розібрати там особливості кожної з цих частин. Базові якісь там відступи та інтервали, які треба розуміти, знову ж таки, це для того, коли ви створюєте компоненти, для таблиць потрібно, знову ж таки, тримати в голові, там це і вимоги accessibility, насправді, потрібно мати досить багато white space, що горизонтального, що вертикального, тому типу, хедер таблиці може бути там або такий самий, як колонка, або трохи більший, але знову ж таки не менший, тому що це створює таку, ну, візуальну контрастність, ну, що він над таблицею знаходиться, якби. Також між самими колонками у нас, коли створюємо компоненти, це відступи по 16 пікселів справа, зліва, зверху, знизу. Знову ж таки, це не обов'язково, ми просто це такий стандарт, тому що ми використовуємо загальну 8-піксельний грід, і через це ми от відштовхуємося від 16 пікселів, це вважається достатня відстань. Для чого ми це робимо? Тому що, якщо ви пам'ятаєте таблиці типу Excel, от якщо ви бачите, тут є горизонтальна лінія, яка розділяє рядки. Деякі люди, там, ну, створюючи таблицю, додаючи вертикальні лінії, які розділяють колонки.
Це класно, і воно, типу, набагато зрозуміліше, там, коли ти бачиш цю лінію, яка розділяє клонки. Але ми пам'ятаємо, повертаємося до того візуального шуму. Оці от, якщо ми не можемо позбавитися справді оцих ліній, тому що ми тоді в нас все зільється типу, в кашу малашу, тому що знову ж таки там тексту може бути десь більше і так далі, і вони там значить, налазити. Цю лінію позбавитись дуже важко. А от якраз наші вертикальні лінії, які йдуть ось так, їх для того їх позбуваються, але щоб залишити розуміння для користувача, що в нас де закінчується одна колонка і починається інша, тому в нас введений такий стандарт, що як мінімум 32 пікселя має бути між контентом кожної колонки. Далі, значить, тулбар. Тулбар — це от, якщо ви бачите, оця от верхня частина, над стройка над таблицею, тобто дії, які би тут можна робити. В даному випадку я показую, тобто в нас є таблиця, в якої є якісь bulk action, тобто це групові екшени, якщо ми там відмічаємо кілька елементів, і може виконуватися якась групова дія. Ось, далі це, наприклад, search якийсь вбудований зверху, фільтри. Це кнопка, яка едітить колонки. Для чого це робити, я потім далі більш детально розкажу, але потім просто поки майте собі на увазі, що така кнопка існує. І ще один елемент — це верхня частина пагінації. Про неї також варто не забувати, тому що, як я і казав, в таблиці може бути так, що на одній сторінці ми показуємо, наприклад, 100 елементів. Якщо людина, і зазвичай оця от верхня частина, вона зафіксована, тобто на стіки зроблена, що там вона залишається завжди зверху, і людина може переключитися на наступну сторінку, і не треба їй пролистати всі 100 елементів, щоб добратися донизу цієї таблиці, де буде нижній елемент пагінації. Ось. В другому прикладі я показую, що якщо ми клікнули, наприклад, вибрали один елемент таблиці, у нас ця кнопка з disabled-ною перетворилася на активну, нам ще важливо завжди показувати, скільки елементів вибрано. Тому що коли людина буде проклікувати ці чекбокси, вона знову ж таки може подорожувати між сторінками, і в неї постійно має бути перед очима активна кількість цих от елементів, і для яких вона хоче створити групову дію, наприклад, edit. Наступний приклад, це коли в нас є кілька дій. Якщо в нас дій не більше там, ніж 2-3, ми також намагаємося показувати їх в форматі кнопок. Просто є якась дія, яка вважається основною, тоді ми її виділяємо як primary button. Всі інші дії ми можемо додати в форматі secondary button, і тоді буде там все одно зрозуміло, що ти можеш виконати одну з цих дій. Я бачив приклади, наприклад, коли взагалі не пишуть тут, яка дія може виконатись, тобто взагалі немає, тобто є, допустимо, просто написано текст null selected, але немає написано, наприклад, яка дія взагалі буде зроблена. І коли ти такий чекбокс якийсь нажмеш, тоді з'являється кнопка про там, не знаю, edit, delete або що завгодно. Як на мене, це не дуже гарна поведінка. Чому? Тому що ми завжди маємо прагнути того, щоб користувач знав наперед, що відбудеться, тому що наше мені нажимати на чекбокс, якщо в голові не розумію, типу, що там з'явиться, взагалі, спочатку я взагалі не знаю, що там щось з'явиться, це просто вже опитним дорогою ти можеш це от, зрозуміти. Якщо цього не написано, це взагалі дуже погано, типу, користувач може цього не догадатися, він ваші чекбокси проігнорує і піде далі собі шукати, що зробити з цією таблицею, і не буде шукати якусь реальну кнопку. Тому краще так не робити. При тому, що так роблять багато хто. Там така поведінка, наскільки я пам'ятаю, в гмейлі, коли там, поки ти не клікнеш на чекбокс якогось листа, типу, не з'явиться дія, що там його можна видалити чи ще щось. У мене є питання, можна? Mm-hmm. Іноді буває, коли залежиться від того, скільки рядків ти вибереш, різні дії. Наприклад, є екшени, які ти можеш виконати лише з одною стрічкою, а є екшени, які ти можеш використати з мультиплай. І як тоді все показувати і просто їх змінювати, чи робити їх активними, неактивними? Скоріше за все, в принципі, да, тут треба,
Ну, це ти про дуже складний якийсь випадок, да, говориш. Просто якщо там нічого страшного. Зазвичай, типу, якщо типу, у нас є балк кнопки, то вони передбачають, що це може бути на любу кількість. Тобто і на один ти можеш зробити балк екшн, оцей от едіт, і типу на там на 50 ти можеш зробити едіт цей от. Але знову ж таки, тут ще такий важливий нюанс. Завжди перед тим, як вводити оці от чекбокси з і груповими, от, до речі, то, що ти запитала, дуже легко вирішується насправді. То, що виконується з одною лінією, вводиться в action button внутрі лінії. То, що до групових, вводиться в верхню частину. Так ти розділиш типу, цю частину, ну, цей функціонал. Ну, так часто і роблять. Так от, коли ви думаєте, що треба вводити оці балк кнопки, переконайтесь в користувачів, чи вони взагалі їм нафіг треба. Тому що ми проробили кучу роботи, просто програмісти, там 5 команд розробки і все. Ми всі були впевнені, що всім треба ці bulk action-и. А коли ми прийшли, це все зробили, там, притом до цього ми робили якісь юзер-ресерчі. Коли ми прийшли до користувачів з юзабіліті-тестингом, вони сказали, а нащо нам це? І насправді, якби ми сіли так от сильно подумали, ми зрозуміли, що їм треба оці от кнопки, тому що та дія, яку ми запропонували робити груповою дією, її майже ніколи не можна зробити на кілька ліній одночасно. Тобто це все одно, що там, наприклад, типу, продонатити, там, ти хочеш в різні фонди, і ти хочеш донатити ту сюди 500 гривень, а сюди там 2000 гривень. І ти рідко, коли хочеш всім донатити по 50 гривень, типу, тому що там потреби всіх різні, наприклад. Ну, це такий грубий приклад, але суть ви зрозуміли, перевіряйте, чи взагалі оцей функціонал потрібен в даній таблиці. Є таблиці, де це потрібно, але є купа таблиць, де взагалі цей функціонал виявиться взагалі не потрібним. Мало того, ми коли це зробили, ми отримали такого гнівного листа від десь Амазона, що нам довелось просто там, типу, бистренько вирубати цей функціонал, типу, сказати, що мнінням це ми пожартували, ми його не робили, все нормально. Ось, значить. Далі, коли на вас стає дуже багато екшенів, настільки, що через те, що... Там є питання від Валерії. Я теж хотіла схоже питання задати. Наче схоже, наче ні. У мене зараз на проєкті, ну, я якраз займаюся таблицями, там, консультую, як це краще зробити. І така нестандартна ситуація. Сьорд-паті компанія, яка, ну, якій я допомагаю з цими таблицями, вона каже, що є на кожному row там є action three dots menu, от этот. І вони кожен раз відправляють запит на сервер, щоб дізнатися, які там будуть дії потім, ну, у цього конкретно у цієї частинки, тому що вони можуть бути різні. Як би ви у цьому випадку робили? Да. Скоріше всього, це дуже цікаво, ще питання задали дизайнеру, насправді це питання розробникам, тому що, ну, значить, скоріше за все, треба так його і ставити, що це проблема розробки, якщо вони не можуть, виводячи таблицю, вони вже мають знати весь список даних, типу, що з таблицею цього можна зробити. Тобто, якщо таблиця настільки динамічна, що вона на ходу змінює можливість оцих от кнопок, типу, це виглядає як дірою в розробці, а не як дірою в дизайні. Да, ми можемо дойти до цього еліпсис баттона, з якого будуть вискакувати оці от, якісь відповідні, скажімо так, дії. Але знову ж таки, от, наприклад, уявіть собі, в мене цей от еліпсис баттон з трьома крапками, я на нього натиснув. Мені, от як тут, от, наприклад, випали якісь дії, да? Тільки це буде, допустимо, в строчці. А потім щось змінилося, якась процедура, і, наприклад, кнопка Delete вдруг стала неактивна. Але, знову ж таки, я вже нажав на дропдаун, мені вже кнопку Delete видно, типу. Таблиця не може бути настільки динамічною, щоб вона на ходу це все змінювала. Тобто, скоріше всього, проблема більше в розробці. Якщо ні, ну, можете пробувати еліпсис баттоном, але знову ж таки, навіть з того, що я знаю, типу, ця інформація з цього сервера загружається одразу на фронт, і на фронті вже ця інформація має бути, доки ти не зробиш якісь дії, які призведуть, наприклад, до переаренджу оцих от екшенів можливих. Якщо, наприклад, така дія відбулася, ви можете показати знизу notification, типу, там, table updated,
і дії змінилися, там навіть ці кнопки, наприклад, якась задізейблилася, або там якась знову таки з'явилася, типу, це странно, це неправильно в плані accessibility. Людина вже дивиться на цю строчку, вона бачить якісь, наприклад, дії, чи знову ж таки, вона має розуміти приблизно, які там дії можуть бути. Якщо ви змінюєте їх на ходу, ви їх все рівно обманюєте. Вона думає спочатку, що це вона неправильно, що потім в неї там якийсь психоз здається, тому що вона зве дружину, каже, дивіться, я нажимав тільки, що тут була можливість удалити, чого вона пропала. Тобто це обман очікувань, такого робити не треба, це проблема розробки. Надіюсь, відповів. Так, дякую. Да, і знов таки, якщо прям дуже складно і вас оце от... треба зберегти місце. У нас є оцей варіант з Ellipsis Button, в який вміщаються декілька екшенів. Він поганий з сторони accessibility, юзабіліті, чого завгодно, тому що людина не знає, які екшени. Ти дуже ж який прикол. Ти спочатку чекбоксами вибираєш, щоб зробити дію, яку ти ще не знаєш, яка є. Типу, тобто воно ламає логіку людини. Типу, тобто йому треба знати зарані, що там робиться. А потім, типу, тобто спочатку клікнути, типу, що там взагалі нам пропонують сьогодні в меню. Ага, edit можна, типу, і пішов клікати чекбокс, типу, а потім там вже вибираєш. Ну, тобто це так робити можна, але це не, в найгіршому випадку, скажімо так. Далі, не забувайте про фільтри. Через те, що у нас куча інформації, ми фільтри вмикаємо, у нас є там, я не показував, ще є зовнішні фільтри, є внутрішні оці фільтри. Наприклад, ви зайшли в фільтри, там наклясали всяких штук. Класною поведінкою було б ті от теги або ті значення, які ви в фільтрах набрали, допустим, 5 штук, яких да, там ви набрали, виводити от в таку от плашку, щоб людина вона через якийсь час забуде, що вона там наклясала в тих фільтрах. Їй потрібно завжди оцю плашку тримати. Якщо вона там побачить, що там видача даних не підходить під те, що вона там собі придумала, ще буває ставить хрестик окремо на кожну з категорій, де можна цей фільтр, скажімо так, сразу ж не заходячи от сюди фільтри, підлагодити або збити всі фільтри і повернутися до початкового виду. Тобто це такий гарна поведінка для дизайну в роботі з фільтрами і таблицями. Далі, переходимо до хедеру колонки. Що потрібно думати і знати про хедер колонки? Він, по-перше, повинен відрізнятися, отут от видно, да, що він менший, ніж рядок. Він однакового кольору з рядком. Це погано, нам потрібно виділити контрастом, кольором, розміром, щоб хедер відрізнявся. Далі, треба розуміти, що у нас таблиці бувають досить довгими, і потрібно одразу робити промальовувати дизайн стільки хедером, тобто хедер, який приліплюється до верху екрану, і далі ти скролиш донизу, скільки ти не скролив, цей хедер все одно буде лишатися зверху вашого екрану. Чому? Тому що людина перших там скільки скролів вона пам'ятає, що в кожній колонці, далі вона вже, наприклад, оці цифри, вони можуть бути однакові. А я вже не пам'ятаю, це rate, чи adjustment, чи ще там якась річ, типу, треба, тому стільки хедер, типу, must have. Далі, сортування та зміна розмірів колонки. Я тут взяв приклад з одного наших проєктів, і тут, наприклад, що мене, скажімо так, трохи тригерить. Тут видно, що зробили якісь розміри колонок, так? І, виходить, у нас всі назви цих хедер-назви, вони йдуть з вирівнюванням по лівому краю, і в кінці цієї колонки стоїть значок, який показує сортування, в яку сторону йде сортування, да, там, типу, в кожній із колонок. Значить, це непогано. Проблема в чому? Що ми забуваємо про цю от важливу штуку, що нам треба позбуватися візуального шуму. Насправді, таблиця посортована по якомусь, ну, по чомусь одному основному типу елементу, а по іншому вона посортована, але це само собою розуміється. Але, наприклад, типу, треба розуміти, що є основним сортуванням таблиці, а що там другорядними. І їх не потрібно всі показувати. Для чого їх показують тут, наприклад? Щоб показати, яка колонка сортується, а яка ні. Да, можна запитання? Сортування відноситься. Так, кажи. Що ти? Да. Мені не зрозуміло, наприклад, сортування, воно відноситься до якоїсь саме колонки. Тому що фактично воно лежить якби в попередній колонці, хоча логічно воно мало б належати до цієї, де
title, так? В хедері таблиці. Да. Мені це не зрозуміло. Да, все так. І зараз воно трошечки якось незрозуміло, власне, до якої колонки належить сортування. Да, дякую. Да. Я до того і веду, що якщо ми будемо користуватися когнітивними якимись правилами UX, типу правила близості, яке говорить, що чим, ну, якщо елементи близько, значить вони споріднені. І тут мені здається, ну якби я глупенький юзер, там, що owner з оцею ототожнюється стрілочкою, а не deal ID ототожнюється цією стрілочкою. Якби тут були перекинки, типу, оці лінії розділення, да, між колонками, типу, можна було б зрозуміти, але знову ж таки це погано, тому що в нас можуть бути досить широкі колонки, і, типу, ти можеш вже, ну, не зрозуміти, типу, до чого ця стрілка взагалі відноситься, бо вона візуально стоїть ближче до тексту наступної колонки, і це мислідить користувача до, ну, значить, що воно створює в нього таку похибку логічно. Що пропоную я? Я пропоную завжди показувати одну колонку з цією стрілочкою, яка показує, по якій колонці вона зараз посортована. Тобто, наприклад, в нас завжди, якщо є якісь сортування, тобто не всі колонки сортуються, наприклад, да? Але якщо є сортування, ми завжди показуємо першу ж колонку, яка сортується, з цим от значком стрілочки, а далі ми на ховері можемо підсвітити сірими стрілочками, які колонки взагалі ще сортуються, і на них потім можна клікнути. І другий, типу, важливий behavior – це можливість, коли ми підсвічуємо, показати, що колонки взагалі, от бачимо, ми на комент навели, типу, і нас підсвітилися ці от рамки цієї колонки, і даємо нам можливість, типу, змінювати розмір цієї колонки. Це теж важливо для там різних користувачів, бо для когось важлива одна колонка, інші не важливі, типу, і, ну і так далі. Типу, ось тому теж тримайте це на увазі. Це такий теж гарний лайфхак. Ну, лайфхак – це, типу, без практиси по сортуванню колонок. І ще одна важлива штука. Якщо ви бачите, наприклад, тут ми, коли працюємо з великими таблицями, ми намагаємося вкрасти кожен піксель. Тобто ми боремося за кожен піксель. Ми, наприклад, тут classification – дуже длінне слово, але classification в нас обозначаються двома літерами, там різні, коротше, але дволітерні. І через цю довгу назву хедера у нас втрачається купа пікселів. Якби нам вдалося якось це зменшити, ми б змогли зекономити цю тут місце. Тому ми, допустим, пишемо класів, або тут був adjustment, ми зробили adjust з точкою. І тут, наприклад, ще такий теж приклад, якась абревіатура CRG. Ніхто не розуміє, що це таке, але, типу, є така абревіатура. Якщо ви використовуєте скорочення або якісь абревіатури, які навіть вам здається, що всі користувачі знають ваші ці абревіатури, робіть тултіп. При ховері на оці скорочення або абревіатури ми маємо показати повний текст, щоб користувачі розуміли, що відбувається. Які є користувачі, які знають, що це таке, а є, які не знають. І тому це потрібно теж на це звертати увагу і робити оці тултіпи на всі місця, де ви, скажімо так, скоротили заради того, щоб спасти цей ці от пікселі. Користувачі просто прагнуть максимально зменшити цю таблицю. Коли ви показуєте таблицю, яка уходить за екран, в них просто мізки плавляться, і вони там сходять з розуму, типу, і вони кажуть, як, що не влізло, ми в дизайні влізло. Коротше, да, тому тримайте це на увазі. Далі, по хедеру колонки. Треба теж зважати на accessibility. Якщо колонка, в принципі, має сортування, людина, там, яка користується табом, тобто клавіатурою, при табі на цей хедер, ми вже маємо там, якщо вона використовує скрінрідер, ми маємо вже сказати, що ця таблиця, цей хедер sortable, тобто в ньому є колонки, які сортуються там верх-вниз по алфавіту і так далі. Тобто ми маємо додати сюди вже встроєний цей от лейбл, прописати його для того, щоб девелопери потім додавали оцей опис хедера, що він sortable. Далі, коли людина користується, знову ж таки, табом, нам, і коли ви створюєте компоненти, треба, крім того, що ви просто намалювали там цей хедер, ці елементи, да, там, цієї колонки, різні стани, не забувати про стан фокуса, тобто це з таким з дуже явним обведенням, знову ж таки, це важливо для людей, які просто йдуть по таблиці табом. І от тут вже показано приклад, що там я нажимаю таб, в мене спочатку фокус стейт на чекбокс, далі фокус стейт на оцю от
колонку, яка показує сортування вверх-вниз, далі, наприклад, на наступну колонку, яка сортується, на наступну, ну і так далі. Тобто не забувайте, що треба додати навіть не тільки для ячейок таблиці, якщо там потрібно, але й для хедерів, які сортуються, теж потрібно додати статус фокусу. Далі, знову ж таки, це досить базові речі, але дуже багато людей бачу на цьому, ну, тобто, роблять помилки вирівнювання в рядках. По-перше, що треба пам'ятати, що якщо в нас рядок вирівнюється по лівій стороні, то і тайтл хедера теж вирівнюється по лівій стороні. Якщо в нас рядок вирівнюється по правій стороні, то і тайтл вирівнюється рівномірно з ним. Типу, не можна, ну тут я можна, але це знову погана практика, тому що люди, які читають оцей текст, типу там вони знову ж таки, якщо уявіть собі, от у нас є рейд $400, і тут у нас рядом людина так от сканує його. Йдучи звідси сюди візуально, якщо ми рейд поставимо з лівого боку, наприклад, у нас буде тут по $400, а десь буде 2 мільйони там, чи 10 мільйонів, і ця строчка уїде далеко, і рейд, слово рейд буде десь ось тут, а він прив'язаний до цих от цифр, і це, ну, типу, погано. Да-да, будь ласка. А в мене є питання, а за якими ознаками вирішується вирівняння по лівій чи по правій стороні? Це робиться рандомно, чи є якийсь принцип? Так, є принцип. Дякую. Принцип дуже простий. Якщо це щось, що можна порівняти циферно, тобто, допустимо, гроші, проценти, години, ми вирівнюємо завжди по правій стороні. Тому що, дивіться, якщо додаю туди якісь цифри ще, там, то ну, вони не будуть зміщені. Типу. От, наприклад, дивися по ID. Да? Типу, і ти не можеш порівнювати там, бо ти не знаєш там, от, наприклад, якщо було лише два знаки, типу, ну, то важко було б порівнювати. Якщо це знову ж таки тексти, типу дата, там ім'я, коментарі, це все вирівнюється по лівій стороні. Якщо це то, що можна порівняти, тоді це вирівнюється по правій стороні. Але зверніть увагу, ID по лівій стороні, тому що це ID, воно то циферне, але ми його не порівнюємо. Наприклад, там ваші номери телефонів, ми не порівнюємо, яке з них, ну, більше або менше. Тому ми номера телефонів, наприклад, вирівнюємо по лівій стороні, хоча воно і циферне. Ще, ще така штука, як статуси. На там, різних сайтах, в статтях, що читав, вони рекомендують статуси вирівнювати по центру, але знову ж таки, я рекомендую по лівій стороні, тому що в наших статус-пілсах є текст, який там, ну, нам треба читати, і нам краще все одно, там, якщо забрати оцю от, кольорову оболочку, ми читаємо текст, і він має бути вирівняний, типу, і легше читати його. От я показав тут, от, приклад, коли воно вирівняно по центру, да, і ви бачите, що вам треба очима пригнути сюди, ну, робити такі зигзаги, типу. Тому я рекомендую статуси вирівнювати теж таки по лівій стороні. По центру вирівнюються чекбокси, і ще, наприклад, екшени можуть також вирівнюватись по центру, екшен-батони. Але знову ж таки, я рекомендую, якщо екшн-батон у вас знаходиться в кінці таблиці, вирівнювати їх по правій стороні, тому що тоді вони утворюють, ну, в екшн-батонах десь може бути кілька, ну, як казали до цього, да, там, типу, екшени в залежності від рядка. Типу, десь дві кнопки, десь може бути одна, але оці останні кнопки, вони створять вам візуальну лінію, яка, так сказати, візуально створить кінець вашої таблиці, да, там, типу, чи цього рядка, чи цієї колонки хоча б. Тому моя рекомендація, якщо екшени знаходяться в кінці таблиці, вирівнювати їх по правій стороні. Знову ж таки, ви бачите, якщо ви вирівнює по центру, воно створить такий хаос. Далі, рекомендують використовувати зебру. Для чого зебру? Типу, якщо в нас дуже багато даних, типу, щоб людина не потерялася, де вона була, на якій строчці. Прикольна ідея, знову ж таки, треба пам'ятати, а для чого таблиця? Типу, таблиця для того, щоб читати строчки від начала до кінця, чи для того, щоб порівнювати дані в конкретних колонках. Тому зебра буває, крім того, що вона буває горизонтальна, вона буває ще вертикальна. Типу, що я зайшов сюди, там дані інші мені важливі, але мені дуже важливо порівняти і чітко бачити рядок, який відповідає там за рейд, наприклад. Ось тому таке теж можливо. Чи мені не подобається зебра? Зебра досить неаксесибільна, тобто ми чим по суті ми відділяємо один рядок від іншого, ми трохи робимо темнішим, там, да, там типу бекграунд не білий, там, а ще якийсь. І знову ж таки, така підсказка вам,
якщо ви робите таблицю, основним кольором бекграунду таблиці завжди використовуєте білий, тому що у вас там де куча даних, і вам треба буде от якраз від цієї контрастності аксесибільної, типу, відштовхуватись, і може бути куча варіантів, типу, різного тексту, все, що завгодно може бути в таблиці, і краще робити, щоб у вас був запас оцих от сірих тонів, які можна використовувати, які входять в ці от вимоги 4,5 там, чи 3 до 1, типу accessibility, там 2А чи 3А, то використовувати завжди білий колір. Так от, якщо ви переходите на якийсь сірий, то все дуже класно, але, знову ж таки, з accessibility точки зору, люди, які, в яких проблеми з щитуванням сірого кольору, вони не побачать цю вашу зебру, і їм взагалі до... Ви просто це зробите, типу, і потім будете думати, тому що, крім того, що є оця зебра, у вас ще є інші стейти цих от колонок, у вас є стейт ховера, у вас є стейт, якщо ви чекбокс нажали, типу, то воно має перекраситись в інший колір, типу, і ваше є зебра, тобто там у вас вийде така радуга із кольорових полосок, типу, і ніхто не розуміє вже, яка, ну, що ви задумували, типу, і роблячи ці от, ну, ці кольори. Що я пропоную натомість? Натомість я пропоную робити ховер. Тобто для того, щоб людина не втратила той рядок, на якому ми попрацювали, то на що ви наводите, ми робимо такі якісь серенькі ховери. Знову ж таки, там, в залежності від того, ми щитуємо його горизонтально чи вертикально, цю таблицю, ховер може бути як на колонку, так і на рядок. Ось, і, наприклад, тут видно, що в нас є вибрані якісь, да, типу, чекбоксами, ми їх позначаємо там синеньким, але ховер все одно там працює, типу, на якусь, на якийсь рядок. Да, будь ласка. Привіт. У мене таке питання. Скажи, будь ласка, а чи має бути ховер і selected state одного кольору, чи вони мають бути різного кольору? Різного, і, скоріше за все, питання, як робити, щоб вони, коли вони пересікаються, наприклад, як я ховерю selected state. Це, типу, теж питання, там, чи треба настільки усложняти, типу, щоб і його хайлайтити, типу. Я б так не заморачувався, типу, але я б, типу, бо, скажімо так, коли він чекбокснути, ну, вибраний, він вже якби захайлайчений. Тобто тут додаткового хайлайчення, типу, від вашого ховеру може вже бути і не потрібно. Але так, да, 100% мені здається, треба, щоб вони були різного кольору. Дякую. Да, будь ласка. Далі. По доступності, знову ж таки, якщо ми, людина табом рухається по цим от активним елементам вашої таблиці, типу чекбокс, ссилка, текст філд, кнопка, дровер і так далі, ну, експанд, ми повинні також це вже прописати, типу, що, по-перше, бачите, ця обводка, це focus state називається, він використовує для всього, навіть до оцих от, типу, нам здається, це лінка, насправді це кнопка, просто я не пам'ятаю, як там Shadow чи Ghost, тип кнопки, коли в нього немає обводки, якби. Але все одно ми її обводимо, типу, тому що це, типу, вимоги аксесибільності. І коли людина це от робить табом, да, переходить з одного на інший, ми маємо казати, типу, девелоперам, що а при нажатті на Space або Enter ця кнопка має ще й щось зробити, типу. Тому теж тримайте це на увазі. Що робити, якщо в нас довгий текст? Це взагалі велика проблема. Коли в нас в таких от і так перегружених важких таблицях в нас з'являються коменти, просто це біда, тому що знову ж таки треба запитувати користувачів. Ці коменти їм потрібні, типу, occasionally, типу, інколи, або вони прийшли взагалі і оцінюють всю цю строчку по цим коментам. Типу, якщо вони їм цей текст потрібен прям обов'язково в кожній. В кожному рядку цей текст дуже важливий, ми не можемо його просто зробити як тут. От, наприклад, ми там якусь частину показуємо, далі три точки, типу все, що не влізло, ми там на ховері показуємо таким тултіпом. Тултіп дуже класно, користувачі не люблять цим користуватися. Якщо вони там прийшли раді комента, ми маємо розширяти, да, там, десь робити, по-перше, і по висоті ми можемо в кілька рядків зробити цей текст, і при цьому ми ще задаємо мінімальну ширину колонки для коментів. Якщо ми знаємо, що коменти тут важливі, ми, знову ж таки, як це зробити, я вам не скажу, типу, опит не просто ми пробували, ми зробили там, наприклад, 300 пікселів, користувачі жаліються, зробили 400 пікселів, жаліються 450, значить не жаліються, типу, вже їм достатньо. Да, будь ласка, питання. Привіт. А чи окей дати туди якийсь акордеон або дропдаун, щоб розгорнути цей комент і прочитати його?
Знову ж таки, якщо ми говоримо про цей от варіант, типу, що якщо ми можемо в три точки, то що ховер, що акордеон однаково, типу, це одна, ну, навіть акордеон ще додатково діє, ще клікнути треба. Тут ми просто на ховер навели, і ми вже читаємо повний текст цього коменту. Якщо людині потрібно весь бачити текст, і дійсно, типу, але не завжди, да, тоді ми можемо дійсно використати або акордеон, і навіть туди весь цей комент сховати в акордеон, але знову ж таки треба робити ресерчі. Ми робили десь, коли ми просто казали, що комент в акордеоні, вони сказали, це що, щоб мені узнати там комент короткий чи довгий, чи взагалі можу, бо часто коменти optional, і їх там може не бути. І людині для того, щоб узнати, що там нема комента, треба клікнути на кнопку кардеона. Тобто, ну, типу, багато тут, да, можливо, але треба тестити, бо можливо і ні. Тобто, скоріше за все, типу, да, треба показувати повністю. Десь були у нас випадки, коли ми просто там казали, що там ми не хочемо, щоб нашу таблицю вертикально роздувало через ці коменти. Ми кажемо, що ми вам показуємо дві або три строчки, далі ми робимо кнопку типу акордеону, і от тоді таки ти там розширяєш ту одну, один рядок, типу, щоб почати весь той комент. Так, йдемо далі. Рядки кілька рівнева структура. Що мається на увазі? Тобто, є, наприклад, от у нас є людинка, в неї є ім'я, і в неї є там є мейл або там, ну, коротше, ви зрозуміли, да, там якісь порідну інформацію ми можемо об'єднати в одну колонку, типу, і показувати один під одним. Наче ідея непогана, і в принципі це окей в якихось випадках, як тут, наприклад, да, там по великому рахунку просто пошта без ім'я людини мені нічого не дасть, тобто це не, ну, не релевантна сама по собі ця інформація. Разом вони працюють. Але знову ж таки треба розуміти, що якщо ми відштовхуємося до аксесибільності, то аксесибільність від нас вимагає якомога менше робити такої штуки, тому що люди хочуть щитувати і порівнювати інформацію, і вона там читає Евамур, ну, тобто то, що підхалайчено темним. Тобто, ми, якщо ми так робимо, ми це як з дрібним шрифтом на мобільних додатках. Якщо ми щось робимо дрібним шрифтом, ми маємо тримати в голові. Це все одно, що якби ми знали, що якщо це пропаде, то нічого не зміниться. Тобто люди все одно зможуть зрозуміти, що це Ева Мур, навіть не знаючи її пошти. Так само, якщо вони нам кажуть, що це там 20 вересня, і люди підрахують, що це 2 days ago, навіть якщо вони цього не побачать, чого вони цього не побачать? Саме через аксесибільність, тому що вони не можуть сприймати одночасно інформацію і горизонтально, і вертикально одночасно, тобто у нас мозк ламається, плюс сірий цей текст через погану контрастність, людина може не побачити його, бо в неї там, там цей grey blindness і так далі. Тобто використовувати це можна, але типу, пам'ятайте, треба його дуже дозовано, якщо вже нема другого виходу, і типу, якщо ця інформація, без неї все одно проживуть. Далі. Рядки числа. Значить, який прикол в числах? Коли ми ставимо оці от числа, і числа суперважливі для цих таблиць, людям дуже важливо порівнювати, в них є різної величини ці, значить, ці значення, плюс там якась ще додаткові десяткові соті і так далі. І це все суперважливо. Нам потрібно оці числа виділяти і ставити табулярний шрифт. Тобто, якщо є можливість, якщо в шрифті прописана можливість вибрати табулярність, у нас в фігмі там є, коли ви вибираєте саме цифри, і ви заходите в три точки там по шрифту, можливість показувати там, я не пам'ятаю точно, як називається, але там циферний показ цього шрифта. Це означає, що оце, зверніть увагу, да, там наче сума по кількості знаків однакова, але наскільки більше оце от значення, воно виходить. Це якщо ми обичний пропорційний шрифт використовуємо. Якщо ми переключаємо оці от циферні значення на оцей циферний показ, воно просто рівномірно кожну цифру з відступом однаковим робить, і тоді дуже легко щитувати, що там тройка більше одниці, а тут дев'ятка більше одниці, бачите, ну, типу, яка велика різниця. Тому, якщо ви, у вас таблиця, яка реально працює з грошима, там, з великими обсягами грошей, які порівнюються, то намагайтесь також оцю штуку робити, і, знову ж таки, це визове у вас лишні проблеми, тому що вам треба цей слой оділити окремо з циферкою, наприклад, значок долара окремо, циферка окремо, USD окремо, і тут конкретно в цьому випадку прописати, типу, що ви використовуєте табулярний формат шрифта.
Багато задач на кнопку типу ellipsis button. Ми вже трохи про це говорили. Класно, всім дуже нравиться, дуже мало місця займає. Типу, коли ти питаєш, типу, о, клас, ми скоротили таблицю там на кучу пікселей, але знову ж таки, але потім ми викатуємо цю обнову для користувачів, і вони такі кажуть, все дуже класно, але ми в 99,9% випадків використовуємо тільки edit adjustment. Remove adjustment ми не використовуємо майже ніколи, і виходить, що ви нам. А, і вони працюють з таблицями в 1000 рядків. Це ми дали їм, ну, прикиньте, в них їм треба було клікнути на кнопку Edit Adjustment, а ми замість цього зробили клікнути кнопку Ellipsis Button, вибрати Edit Adjustment. Плюс одна додаткова дія, плюс ще рух по, значить, по цьому дропдауну на 1000, помножити на 1000 рядків. Ви просто людині ж там кілька днів робочих вбили просто оцею функціональністю. Відповідно, коли в нас є можливість хоча б, ну, якщо в нас не більше, ніж дві, скажімо так, якихось дії, ми їх робимо окремими кнопками, так і називаємо, edit або remove, можна скоротити по тексту і на ховері показувати повний текст, але знову ж таки, якщо люди працюють з цим кожен день, їм, ну, типу, прям повний цей текст і не потрібен в загальному. Але показувати його окремими кнопками, по дві кнопки тут буде, нічого страшного. Але це зекономить просто їм ціле життя, чим ви зробите, ну, ellipsis button. Це. Да, будь ласка. Да, у мене питання, а чи окей це показувати просто двома іконками, наприклад, іконкою Edit і корзинкою видалити? Да, теоретично це можливо, але знову ж таки, тоді вам теж цю для більш аксесабільності треба цю іконку помістити в такий фрейм, тобто вона має бути теж іконка, виглядати як кнопка, але яка складається з одної іконки, і плюс і наступний буде теж як в такий фрейм, типу з обводкою для більшої аксесабільності. І там, ну, зрозуміло, там явна іконка, да, там, типу едіта або ремува, і на ховері вам потрібно показувати все одно текст, типу edit adjustment на ховері іконки, тому що це вимоги accessibility. Знову ж таки, да, можна, але знову ж таки, типу, все одно краще, ніж текст, нічого немає. І я вам покажу, насправді економія, коли слово edit, воно коротесеньке, і там remove, типу, воно теж може бути, ну, небагато займати, типу, і, але в плані юзабільності це в рази виграє, чим ми просто даємо, вліплюємо туди іконки. Тому що іконки, коли в нас була супер перегружена таблиця, де в нас чекбокси, якісь будуть ще якісь просто окремі іконки, які щось підсвічують, які щось означають, і в кінці ще якісь іконки, люди можуть не зрозуміти, типу, що це був екшен. Тому да, ми додаємо фрейм, але все одно краще текст. Так, що це? Sorry. Ага. Все, ми перейшли. Що робити широкою таблицею? У нас класична таблиця – це таблиця, яка уходить за горизонт. І при якій нам приходиться, нам, користувачам, приходиться використовувати оцей от horizontal scroll. Типу, перша сама проста порада їм – це купити більший монітор. Це, насправді, дуже розумна порада, тому що, коли там ти говориш з людьми, а вони працюють, ти дивишся там, ну, зріз розширення девайсів, на яких вони працюють, у них там, типу, 1200 пікселів, типу, розширення монітора. І ти кажеш, ну, камон, ребята, ви там, типу, бухгалтера в условному Гуглі, а у вас стоять просто wooden PC, типу, з галіматянськими моніторами, іде куча даних, типу, ви, ну, псуєте собі зір і так далі, типу, зробіть запрос на нормального розміру монітор. Типу, вам потрібен здоровий монітор. Тобто це, я вам говорю, це не дизайнерське рішення, це таке, типу, логічне рішення. Якщо у вас здорові таблиці, типу, дивіться їх на здоровому екрані, це, типу, просто здоровий глузд. Але, ну, типу, коли ми впираємося в те, що все одно там, типу, в них не влазить, типу, що можемо з цим зробити? Перше, це responsive design. Типу, в нас, коли що рекомендують, я такого сам не робив. Рекомендують всі там дані, там ці розміри робити не в пікселях, а в процентах, і там це збільшує його флексибільність в плані респонсива до різних екранів. Воно там, типу, якось магічно, значить, складається. Якщо ми це знову ж таки, це ми все обсуждаємо ситуацію, коли ми просто робимо таблиці на десктопі. А коли приходить клієнт з вимогою, а давайте ще нашу таблицю запихнемо в телефон. І ти кажеш, ви що, ну, з дуба впали, цю таблицю на екрані неможливо впоратись, вона здоровена просто там, типу. А вони кажуть, а ми хочемо ще на телефоні.
І зазвичай це закінчується тим, що коли ми робимо опрос користувачів, чи робили вони це дії в телефоні, відповідь ні, тому що там, ну, просто там купа даних, пов'язаних з якимись грошима, і щоб заставити їх, ці дані, знову ж таки, ну, дивіться, тут вам показали простеньку таблицю на 5 колонок, але ще якась інформація, що, допустимо, додаткова, да, там, нехай, не, допустимо, не влізла, ми вмістили от в цей от дровер. Типа, на мобільному ми сплюснули, боже, цю інформацію, там, де, знову ж таки, нема підпису, що це таке, там, name, у нас нема, version, нема, типу, просто якийсь supplier, де цей supplier, ну, бачите, він пропав тут просто. Воно, типу, все, можливо, сюди десь перейшло в згорнутий формат. Але, типу, це вбиває всю суть таблиці. Суть таблиці – це швидше, чим в такому форматі, опрацювати інформацію, типу, порівняти її. А як ти порівняєш інформацію, наприклад, оцей unit price, якщо він захований в кожному дровері? Типу, як ти можеш знати, що тут $25, а отут, наприклад, 50, а тут 75? Тобі кожен треба відкрити, запам'ятати і зробити якісь висновки. Тобто, ця штука, типу, я б сказав, що це такий, ну, для складних корпоративних таблиць це майже не працює. Типу. Але, ну, можна пам'ятати, що такий варіант існує взагалі в природі. Другий варіант – це ховати в дровер щось. От вначалі я вам показував, що на тулбарі є така кнопка «Edit Columns». Що воно робить? Ми відкриваємо, і тут написані всі наші колонки, які в нашій таблиці є. І ми кажемо, що ми хочемо ці колонки бачити в таблиці, тобто безпосередньо, або сховати цю інформацію в дровер, оцей от, в Collapse, да? Або взагалі сховати, тому що, кажучи правду, в таблиці всі колонки потрібні. Там нам, ну, я читав статті, типу, там кажуть, все просто, зробіть просто спочатку всі самі важні колонки, а не важну інформацію сховайте там, типу, хай вона уходить за екран. Дуже все смішно, але, в таблиці, якщо там колонка ця є, вона для чогось потрібна, іначе б її давно вже убрали, тому що нікому не потрібно показувати 5 лишніх колонок, які на що не впливають. Просто є різні типи користувачів, типу, які роблять якісь дії з таблицями. І для якихось рідких типів користувачів якісь колонки справді не потрібні, тому що це пов'язано з їхньою професіональною дією, вони їм не потрібні. Але загалом ми можемо так налаштувати, що ми якісь, дійсно важливі, важливу інформацію, яку нам треба порівнювати, типу суми і так далі, типу ми залишаємо в основній таблиці, а іншу інформацію, яка дає нам контекст, типу текстові, там, типу, якийсь таскод, активіті код, таку інформацію, яка не порівнюється, а просто дається як нам як додатковий наратив, який нам, допомагає прийняти рішення. Ми ховаємо оцей дровер, і просто ми, от, наприклад, тут взяли і з попередньої таблиці три колонки сховали в дровер, тобто, да, типу, клікнули, там, заплаїли, і просто ми, коли там нам треба додаткова інформація, ми по цій по дроверу кляснули, і нам от відкрилося, і ми почитали ще додаткову інформацію для того, щоб прийняти якісь рішення. Тобто це нормальна, нормальна штука, але знову ж таки не завжди вона працює, тому що є інформація, яка потрібна, щоб була перед очима завжди. Далі це фіксовані колонки. Супер крута штука. Наприклад, от, в моєму випадку в нас, чекбокси завжди там стоять спереді, тому що тобі треба знати, да, які прочекбоксити, рядки. А екшени, які можна зробити з одним конкретним рядком, вони стоять в кінці. Але проблема в тому, якщо в нас ці, таблиця настільки велика, що вона ушла за горизонт, і в нас ці екшени, люди не поймуть, що вони ще, існували, то вони скролять, да, догадалися, там сховались тільки екшени за наш екран. І вони не знали, що взагалі можуть бути ці екшени, тому що в них є bulk action, це груповий екшен. І вони там думають, ну, треба на чекбок нажати і нажати, допустим, edit. Типу, а був тут просто цей от edit, окрему кнопку. Тому ми, зафіксовуємо в початку екрану, важливі колонки. І там, да, може бути з одного або з іншого боку, а може бути з одного і з іншого боку фіксовані колонки. Тобто, а контент, а всі інші колонки, вони скроляться скролом посередині, а ці завжди залишаються на місці, щоб, людина розуміла, які, ну, там важлива інформація, яку не треба, не можна, точніше, ховати за екран. О, клас, все, ми скоро підходимо до кінця, так що це видихайте, зараз, зможете тоді задати запитання. Значить, пагінація. Пагінація потрібна, щоб була зверху і знизу. Дуже важлива штука в пагінації – це елементів, скільки ми показуємо на сторінці. Зазвичай, типу, всі забувають про такий варіант, як all, тому що ми теж думали, що ми зробимо дуже класно і круто для людей, які працюють з тисячу строк, да, там, які треба опрацювати тисячу строк, розбити їх там по 25 хоча б, щоб можна було легко 25 обробив, там, сохранив, там, щось там. Коли ми провели ресерч, вони кажуть, ви що,
А можна зробити all, що я хочу всі 1000 бачити, просто хочу сісти і всі їх опрацювати зараз. Я не хочу клясати кожен раз на сейв, типу, переходячи на іншу сторінку, щоб засейвило всі ці мої зміни. Типу, тому варіант all потрібно ніколи не забувати. І ще інша важлива штука, яку треба теж прописувати в документації, це те, що під кожного користувача, який приходить і, наприклад, виставив собі, що він хоче, щоб в нього було 25 елементів на цій конкретній таблиці, що якщо наступний раз він зайде сюди, то в нас вже буде автоматично під нього збережена оці от його сетінги, що він хоче бачити в цій таблиці на сторінку 25 елементів. Типу, тобто це потрібно зберігати, інакше кожен раз буде приходити і з 10 переключати на all, це ну, типу, додаткові дії, типу, які будуть все время його нервувати. Ще важлива штука, що потрібно для кожної таблиці мати мінімальну кількість рядків, наприклад, от нас, наприклад, якщо у нас менше 10 рядків в таблиці, ми пагінацію взагалі не показуємо. От нащо показувати пагінацію, якщо у вас нема елементів на наступну сторінку, на наступну пейдж, так? Тобто теж одразу це прописуєте, це економить оці от пікселі зайві. Типу, якщо у вас таблиця маленька, типу на 10 або там на 25, ну тобто ви себе вирішуєте, залежить від можливо кількості інформації. Якщо вона не настільки велика, типу, то ви теж прописуєте, що ми пагінацію тоді взагалі не показуємо. Як тільки становиться 11 елементів, наприклад, ми тоді з'являється пагінація, типу, щоб перейти на наступну сторінку. І одне з останніх, потрібно не забувати, коли ми промальовуємо таблиці, такі стейти, тобто коли людина відкриває велику корпоративну таблицю, там купа інформації, от ви казали, типу, підгружається з бази купа інформації, і це, якщо там на нього поставлено 1000 строк, він просто сидить, от коли він вмирає, типу, а в нас там щось, а в нього просто, типу, щось мігає, ну, він не розуміє, що відбувається. Найкращий варіант – це скелетон зараз, там популярний, він, типу, якщо там смущає його аксесабільність, знову ж таки, є статті, які розказують, як зробити більш його аксесабільним, але зараз не про це. Але тому скелетон, роблячи таблицю, теж промальовуйте, тому що всі ці ваші прелоудери, які просто крутяться, типу, це взагалі ні про що не говорить, людина не розуміє, це взагалі, ну, тобто, чим крутий скелетон, він вже показує, от вже я бачу, що це таблиця грузиться. Що тут є хедер, тут є якісь, самі, тобто, він дає мені якийсь контекст. Мало того, елементи скелетона, вони загружаються, можуть загружатися поступово. Наприклад, я ще сижу і думаю, може, ця таблиця колись загрузиться чи ні, а, наприклад, з'явилося ім'я таблиці. Потім з'явилось, наприклад, хедер таблиці, типу, вже підгрузився, типу. Так працює скелетон, він поелементно, типу, може загружати, якщо програмісти зробили, типу, поелементно може загружати щось, і людина вже щось бачить, і, типу, вона не уходить з вашого сайту, типу, і продовжує роботу. І друга важлива штука, це вас завжди має бути проблемно, а що, як показується ваша таблиця, коли у вас ні одного елемента немає. Тобто людина заходить, знає, що там має бути таблиця, ми не можемо показати взагалі нічого, ми зберігаємо хедер таблиці, але тут от, на цьому місці, це, наприклад, Uber, там, да, але у вас там може бути там якась іконка або якийсь текст, типу, що no available data, або ну, який там ви собі придумаєте. Ви все одно цей стейт маєте промальовувати, що ми показуємо користувачу, якщо таблиця пуста. Фу, все. Можливо, питання. Дякую тобі за чудовий виступ, було дуже корисно. Я почерпнула собі пару ідей. Бачу підняту руку у Валерії. Так, хочу задати питання, чи є у вас якісь реальні приклади складних таблиць? Ну, може, якісь сайти, які ви порекомендуєте? Сайти, напевно, ні. В принципі, я би рекомендував, в принципі, ну, в мене є, я їх не буду показувати, бо це індійна штука. Я рекомендую, в принципі, заглядувати просто на веб-сайт Carbon Design System. Там просто в них є компонентно розписано дуже багато крутих ідей, і в них один з компонентів є це таблиця. І, в принципі, ви можете просто такий лайфхак вам. Коли починаєте працювати з чим завгодно, типу, з якоюсь невідомою штукою, перший лайфхак – це вводити там data table UX best practices, але знову ж таки, от я, наприклад, готуючись до цього виступу, прочитав десь десяток в топі цих статей. Десь 6 з них – це треш, написаний, я не знаю, ким, які взагалі не розуміють нічого ні про таблиці. Вони, можливо, десь щось чули, але вони не робили самі, і в них немає реальних даних.
І, типу, да, важко їх, ну, типу, якщо ти не розумієш, не маєш практичного досвіду, відрізнити, де треш, а де нормальна стаття. Ну, знову ж таки, да, там є Нільс Норман Груп, там є якісь більш провірені сайти. Але, знову ж таки, навіть на Medium, який, наче, непоганий, типу, ресурс, я половину статей, які читав, це був просто треш від людей, які взагалі нічого не розуміють ні в UX, ні в дизайні таблиці, не просто своє персональне бачення, от як він користувався таблицею, як йому було удобно чи ні. Це все одно, що зробити юзер-інтерв'ю одної людини, тобто це нерелевантна взагалі інформація. Ось, тому я, що я рекомендую? Я рекомендую вводити такі запроси дизайн систем, типу, і далі там вам дає список там якихось дизайн систем, але дизайн систем, в яких є описи. І я просто там вперше же Google, там от там Carbon мені подобається. Там просто в них в дизайн системі є компоненти, і далі їх опис, як він там в різних станах з пагінацією, без пагінації, з кнопками, без кнопок. І вони мало то дають, крім того, що приклади, так вони ще дають опис логічного використання їх і accessibility, які вони використовують в себе там в великих якихось корпоративних продуктах. І просто ти читаєш, і тебе очі відкриваються, тому що вже люди потратили мільйони доларів на вивчення, на якісь юзабіліті тестінги, типу, і їм більше можна довіряти, типу, чим просто статтейкам, які кажуть, типу, робіть красиво, робіть тут там якісь отступи і так далі. Дякую. Будь ласка. Ну, ви молодці, я бачив, було під 50 людей, залишилось 37, це взагалі круто, вас всіх не вимкнули світ. Да, Олеже, будь ласка. Привіт. Привіт. Маю питання. Живі. Значить, дивись, що ти скажеш на рахунок того, що є момент, може навіть не момент, а просто там в ході дизайн, брейнштормінгів або просто розробки дизайну, можна прийти до двох варіантів виводу даних. Перший варіант – це табличний, другий варіант – це такий собі, наче карточний, може навіть не зовсім карточний, там снекбар одноколоночний, коли довгі карточки такі також з великою кількістю даних. В яких випадках ти би порадив вибирати той чи інший компонент? Окей, класне питання. Да, дійсно є така штука. Наприклад, якщо в нас є, я б сказав так, якщо в нас дуже велика кількість даних, і оці от карточки, вони, допустимо, кожна карточка представляє якусь одну сущність, але нам ці дані треба порівнювати, потім кожну одницю даних, тоді використовувати краще таблицю. Тому ти можеш дати один вид даних, типу, і по колонці пробігтися, там, типу, просортувати, знову ж таки, яка перевага таблиці. В таблиці ти можеш просортувати по одничних якихось елементах. Якщо ти використовуєш карточну структуру, де є, ну, набір, допустимо, там, 5-6, я не знаю, скільки даних, які загально дають гарну картину про оцю конкретну сущність, але не дають тобі можливості дуже легко порівнювати з іншими сущностями. Тоді, ну, краще використовувати таблицю, типу, вона більш флексибільна, типу, коли тобі треба сортувати, там, фільтрувати якусь інформацію. А якщо тобі треба розглядати кожен окремий кейс, типу, і його досліджувати, типу, там, в загальному, типу, наскільки він там, ну, релевантний для тебе чи ні, типу, тоді, да, класно використовувати, типу, більш візуальний оцей карточний формат. Взагалі ці карточки часто йдуть з фільтрами, і якщо тобі потрібно щось там порівнювати, можна просто фільтрнути і отримати релевантну видачу. Можна навести приклад, будь-який інтернет-магазин, частіше за всього там показаний вигляд картковий, або довгі карточки такі, або вузькі, або широкі, або просто як карти, ну, тобто там 3-4 колонки товари показані. Ось чому інтернет-магазини не роблять таблиці, тільки для порівняння хіба ж. Хоча в таблицях було б також це дуже, дуже зручно зробити. Ну, це цікаве питання. Знову ж таки, ну, мені важко сказати, тому що в мене більш табличний, скажімо так, експіріанс. Про що ти говориш, я про те, ну, чи читав і щось бачив, типу, було б цікаво почути, да, твій експіріанс з цього приводу. Але, да, якщо ми говоримо про, ну, знову ж таки, я уявляю, що це, да, це можна профільтрувати, та якісь там дані загальному зміняться, але, наприклад, якщо ти хочеш конкретно по одній, по одному елементу, не знаю, по ціні чи по кількості продаж порівняти там на тисячі
цих карточок, чи легко тобі буде зробити в такому форматі? Ну, план навіть посортувати, типу, всі карточки, там, ну, треба розуміти, як воно візуально робиться, типу, щоб показати там зверху. Ну, в принципі, можна якимись дропдаунами, типу, що зверху там самі на більше продажів, потім на менше продажів, ну, якимись такими переключатями. Тобто, теоретично, да, чому ні? Тобто, це просто, да, ми ж говоримо, що таблиця – це формат візуалізації даних. Тобто, і, знову ж таки, навіть в таблиці можуть бути встроєні в ці в колонки, да, там, типу, можуть бути якісь графічки там і так далі, типу, як елементи одної цієї ячейки. Тому, да, вполне можливо. Я думаю, коли тобі все ще потрібно брати до уваги всі інші дані, і ти не можеш просто там фільтрнути і виключити їх, тобі потрібно проводити рев'ю усіх даних, тоді вигідніше використовувати таблицю, а не карточки. Бо в карточках порівнювати не так зручно, це однозначно. А в таблицях треба читати всю інформацію. Це тут залежить від користувачів, як вони працюють, чи є в них потреба всі дані читати, чи можна виділити тільки якісь конкретні дані. Да. Плюс є така штука, як це нератів або команд, типу, і ти його, ну, типу, в ту карточку, ну, можливо, можна якось тут, я просто важко уявляю це візуально, але, типу, да, тупо часто дуже вони шукають контекст, саме, типу, там, людина написала, типу, я там зробив таку-то дію, тому що, типу, і це от в таблиці воно, якби, теж є. Типу, чи можливо його в карточку запихнути? Ну, теоретично теж можливо. Добре, дякую. Дякую за запитання. Ми так цей жваво спілкувалися, що в мене навіть світло повернуло на 3 години раніше, чим треба. Це ж прекрасно. Да, клас. Ну, окей, якщо більше запитань немає, то я думаю, можемо. А я хочу запитати. Окей. От я за ваше питання почув і пішов на Hotline. От на Hotline, то вони такі, ну, і не карточки, то от на Hotline це карточки чи таблиця, там 2 колонки і там багато різної інформації в 2 колонках. То я от вашу, як це правильно називати? Ну, в принципі, якщо там згруповані, типу, да, там, типу показники, допустим, там якоїсь техніки, там, ну, перелік самих, можна сказати, що це карточки, хоча насправді це таблиці, просто не дуже зручно зроблені, де там, типу, купа даних просто вміщена в одну колону, в один, ну, так. В одну ячейку, да. Ну так, воно технічно як таблиця, так, але виглядає більше як карточка. Ну так. Ну тут, знову ж таки, вони чого це використовують? Тому що і вона мала, для них має бути флексибільна, типу, їм там треба і показати і оці от, типу, опис із зубної щотки і якогось складного пристрою. Тому вони, наприклад, хотіли би робити таблицю, де кожен елемент опису має свою окрему колонку. Їм було б дуже важко, тому що їм треба парсанути інформацію, яка невідомо, як розбити її на оці от колонки, щоб вона рівно лягла. Тому вони зробили дуже просто. Вони зробили типу технічні характеристики, там і ще якісь характеристики, і просто запихнули в 2 колонки, і все. Дякую. Да, будь ласка. Дякую за запитання. Бачу, ще підняти ручку. Так, я хочу запитати, у розетці, наприклад, є функція теж порівняти товари, але там якийсь такий більш вертикальний список. Це теж якась таблиця, чи це вже? Так, звичайно. Ми більшість всього, що ми бачимо, це різні корзини і так далі, це все таблиці. Тобто, одразу собі уявляйте, якщо щось має якийсь підпис, да, там, типу, що в цій колонці, будь-то колонка, в даному випадку вони просто перевернули таблицю на бік, да, там, типу, у них йдуть горизонтальні колонки, типу, а от рядки вертикальні, типу, для... Сірі здуріла, ще на російській мові зі мною заговорила. Коротше, да, тут, да, це таблиця, тобто, я, до речі, теж на цим думав, типу, як спочатку розказати людям, що таке таблиця, ну, я думаю, в принципі, всі розуміють, але, да, якщо ви почнете досліджувати, таблиця майже, ну, дуже багато де використовується, навіть якщо там на одну колонку, це все одно таблиця, типу. Якщо вона має структуру таблиці, типу, має хедер, типу, колонки і далі якісь дані, типу, які там ранжуються якось. Окей, дякую. Будь ласка.
Ну все, круто, як я хотів, і що я трохи по трендів, і люди виговорились, і світло вімкнули. Ну, ще запитання, клас. Мене ще буде питання. Чи можеш ти порадити якусь літературу, власне, по візуалізації даних, на щось базове, таке глибше? Ось хотілося б якось качнути знання в цій сфері. Ні, не можу. Не можу, тому що, чесно, такого не читав. Можу порадити просто проходити курси на LinkedIn Learn дата візуалізація. Там просто, ну, майже більшість того, що я проходив, але таке більш поглиблене в дата-аналіз. Там, ну, там можна по тегам подивитися, типу, дуже круту видають інформацію, просто щоб поглибитись в дата візуалізацію. Там вони є дуже круті спікери, які і цю таблицю шманають і вправо, і вліво, і з кольоровими ідентифікацією роблять хітмап, і там просто роблять чудеса з тими таблицями. Тобто просто да, рекомендую пошукати в LinkedIn Learn, дуже круті є курси, там вони, ну, як їх знайти, вони не по 20 хвилин, вони по десь 3 години, типу, але все, що по 3 години, можете брати, типу, слухати, дуже кайфанети. Деякі з них, мало того, що там є частина з них, які викладають аналітики, вони такі, знаєте, ну, як аналітики, типу, досить сухо, мало прикольчиків. А є чуваки, які просто ще й тобі насипять, ну, типу, ти їх слухаєш, як якийсь просто научно-популярний, якийсь Discovery слухаєш. Тобто це і корисно, і цікаво. Дякую. А ці курси, вони платні, так? Я правильно розумію? Можеш спробувати LinkedIn Learn, я можу помилятися, мені здається було, що перший місяць безкоштовно, далі там чи $10 чи щось таке в місяць, але знову ж таки, якщо ти хочеш, там, ти за місяць пройдеш всі ті курси, типу, взагалі без проблем, типу, продивишся і всі. Не зрозуміла, дякую. Але базово читайте просто, читайте статті, і коли будете багато їх читати, ви почнете бачити несостиковки, типу, логічні, коли там один автор каже одне, там, а інший друге, і потім ви читайте, і розумієте, хто каже неправильно, але все одно, типу, ти приходиш до того, що ти приходиш такий розумний, який пройшов кучу курсів, прочитав купу статей, приходиш, починаєш то дезонувати, типу, з якоюсь думкою, а потім приходиш на юзабіліті тестінг до реальних користувачів і сидиш мишкою, типу, як слухаєш, що вони розказують, і ти такий просто прозріваєш, тому що кожен кейс кожного користувача взагалі відрізняє паттерни, які в тебе там були. Не чути ще? Да. Ті паттерни, які в тебе були в голові, коли ти чуєш реальних користувачів, вони повністю перевертаються, і оце найбільший досвід, який тобі підказує, типу, що реально робити там з тими ж таблицями чи візуалізацією даних. Тому що, знову ж таки, ми, які б ми круті дизайнери не були, ми одничка. Типу, одничка в всесвіті людей. Тобто ми для статистики, типу, не дуже багато чого ми не показові. Тобто, якщо мене там навіть питають, от що б ти зробив в такому випадку, я кажу, яка різниця, що я зробив би? Ну, типу, як користувач, якби я був юзером, да? Кажу, яка різниця, як я зробив би? Типу, як мій експіріенс може бути релевантний на тисячу інших експіріенсів? Типу, він не релевант, треба, ну, брати реальних користувачів, і як можна частіше, якщо є можливість, робити там навіть невеличкі юзабіліті тестінги, вас просто весь світ перевернеться. Що, Світлана, пробуємо закінчити цього разу. Так, я чекаю 2 секунди, здається, більше питань немає. Якщо більше питань немає, то всім дякую, що прийшли. Приходьте ще в наступному році, з нас будуть нові цікаві теми. Да, всім дякую. Дякую, було класно, прикольно, гарного вечора. Дуже дякуємо за всім. Дуже дякуємо, було супер цікаво і красиво. Гарного вечора. Дякую. Все добре. До побачення.